Вітаю всіх, хто дивиться Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. Сьогодні, 22 лютого, відзначають Міжнародний день рідної мови. В обласному управлінні з питань надзвичайних ситуацій провели тренування щодо готовності до виконання заходів під час пропуску весняного льодоходу повені дощових паводків. У Тернополі пройшов 6-й всеукраїнський дитячий форум з міжнародною участю «Формула успіху правової освіти очима дітей». Президент України Віктор Янукович привітав співвітчизників з нагоди Міжнародного дня рідної мови. З-поміж тисяч мов, які існують на планеті, найдорожчою для кожного є його рідна мова. У ній закарбовано історичну долю, духовну міць і національну суть народу, йдеться у вітанні. Глава держави переконаний, що зміцнення позицій української мови у всіх сферах соціального життя, плекання всього мовного та культурного багатоманіття України і надалі сприятимуть прогресивному розвиткові і піднесенню держави. Відповідальність за гальмування розвитку України лежить на опозиції, заявив прем'єр-міністр Микола Азаров під час чергового засідання уряду. Каже, блокуючи Верховну Раду, опозиціонери затримують прийняття важливих для країни рішень. Це перешкоджає і європейській інтеграції. Говорили також і про міжнародні відносини зі східними країнами, зокрема про газові переговори з Туркменістаном. Опозиційні сили перешкоджають роботі парламенту і таким чином затримують прийняття життєво важливих для країни та громадян рішень, твердить Микола Азаров. Серед них і пакет законодавчих актів, від ухвалення яких залежить виконання Україною умов, необхідних для підписання угоди про асоціацію з ЄС. Каже, блокування роботи Верховної Ради – це блокування розвитку України. Опозиція залишилась глухою до компромісних пропозицій правлячої партії. Не почула заклик Європейського Союзу бути конструктивною на порозі укладена асоціація з ЄС. Опозиція фактично гальмує економічний і соціальний розвиток держави, яка явно перешкоджає європейській інтеграції країни. Погоджується із прем'єром і міністр закордонних справ Леонід Кожара. Каже, блокування парламенту дуже шкодить підготовці саміту Україна-ЄС, адже уряд подав до Верховної Ради пакет документів для завершення першого етапу плану дій щодо лібералізації візового режиму. І тепер немає впевненості, що він буде прийнятий. Загалом на саміті Україна-ЄС планують підписати декілька договорів. Один з них передбачає надання Україні кредиту у розмірі більше 600 мільйонів євро, повідомив Кожара. Очікується підписання кредитної угоди і меморандуму щодо виділення України макрофінансової допомоги з боку Європейського Союзу. І на цей час Міністерство фінансів завершує підготовку відповідних документів. Підписання меморандуму про започаткування діалогу Україна-Європейський Союз з питань бізнес-клімату, підписання 7-го спільного звіту про виконання меморандуму між Україною та Європейським Союзом про взаєморозуміння щодо співробітництва в енергетичній галузі. Говорили і про східні міжнародні зв'язки, зокрема про підписання меморандуму із Туркменістаном щодо співпраці в нафтогазовій сфері. Він передбачає пошукове та експлуатаційне буріння і освоєння родовищ, реалізацію інфраструктурних об'єктів по переробці нафти та газу. Також Україна планує цього року почати поставки туркменського газу. Спочатку у розмірі 10 мільярдів кубометрів, повідомив профільний міністр Едуард Ставицький. Щодо транзиту домовлятимуться з російськими партнерами. Ми будемо вести переговори з нашими російськими партнерами. Первое, на что мы опираемся, в рамках СНГ, зона свободной торговли, которая в рамках этой зоны, мы имеем, все члены СНГ, равный доступ к газотранспортным системам. Вот основа, на которой мы будем базироваться. А что касательно предположений, опять же, о каких-то совместных проектах, об этом мы понимаем, мы знаем, что это возможно, но мы будем основываться именно на зоне свободной торговли между странами СНГ. Щодо справ внутрішніх, прем'єр турбується про здоров'я українців. Каже, треба повернути довіру до імунопрофілактики населення і забезпечити безумовну якість та безпечність вакцинації. Для цього необхідно ввести жорсткі правила роз'яснення теми імунопрофілактики тільки фахівцями-імунологами. Вакцинація життєво необхідна. А систему вакцинації для країни з населенням 45 мільйонів людей треба вдосконалювати. Нам необхідно значно підвищити кваліфікацію та відповідальність лікарів-імунологів, покращити умови зберігання застосування вакцин, запровадити страхування вакцинації,
Вирішити ці питання доручив віце-прем'єру Костянтину Грищенко та профільним міністерством. І до новин краю. В управлінні з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи облдержадміністрації провели тренування з керівниками служб цивільного захисту щодо готовності до виконання заходів за призначенням під час пропуску весняного льодоходу, повені та дощових паводків. Згідно з рішенням обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, чергове засідання якої відбулося 20 лютого, затвердили склад оперативного штабу. На черзі – навчальні заходи, відпрацювання всіх можливих критичних ситуацій, з якими можуть стикнутися служби цивільного захисту. Наголосив начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи Василь Майка. Кожен повинен відпрацювати по своєму напрямку, як служба, свої дії на місцях, довести, привести, визначитися, що це може загрожувати чи по інфраструктурі, по енергозабезпеченню, по дорогах, по дамбах. Тобто кожна служба, якщо є в нас служби, які стоять в першому ешелоні, це підрозділи ВОДГОСПу нашого, це підрозділи МНС України, це Міністерство внутрішніх справ, інфраструктури, тому що на них покладені завдання проведення евакозаходів, це тобто транспортне забезпечення. І інші структури, матеріально фінансового забезпечення і так далі. Далі після засідання прийняття рішень ми збираємося і проводимо засідання, приймаємо рішення по тому чи іншому напрямку діяльності. Днями у Києві відбулася нарада з питань координації дій центральних та місцевих органів виконавчої влади під час весняного льодоходу та повені. В областях працюють мобільні групи Державної служби надзвичайних ситуацій, які вивчають стан готовності місцевих служб до можливих повеней та дощових паводків. А тому, як зазначив начальник територіального управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в області Євген Лукавий, кожна служба повинна ретельно відпрацювати конкретні заходи у навчальному режимі. Це повинна бути миттєва робота, де повинні залучитися і човни, де повинні залучитися і насосні станції, і важка техніка інженерна. От про це все сьогодні ми повинні з вами кожен подумати, а що ми залучимо при такій необхідності. Не менш важливе і не менш таке, може, і важче, це вже ліквідація цієї надзвичайної ситуації. І скільки ми знаємо, треба відкачати води, скільки ми знаємо, треба перевести сімей, скільки ми знаємо, треба очистити води, і так далі, і так далі, і так далі. Сьогодні ми розглядаємо кожен свій план роботи. І подивіться, тому що там все прописано. І можна сказати, що це якась бюрократична машина, там загружена в тих планах. Ні. Якщо план нормально складений, якщо його відпрацювати зі своїми працівниками, він буде працювати чітко, як ми завжди працювали при таких випадках. І оцей основний орган, ним легше буде керувати, ніхто не буде відмахуватись, ні в кого не будуть мовчати телефони. А якщо ми будемо всі знати свої дії, ми їх проведемо чітко, правильно і злагоджено. Так ми показали це попередні роки, коли біда насувалася на область. Під час попередніх повеней та паводків на Тернопільщині не було травмовано жодної людини. Досить згадати випробування 2008 року, коли завдяки підготовці та злагодженим діям МНСівців вдалося уникнути трагічних наслідків. Цього року синоптики прогнозують стабільну погоду, календарний прихід весни, а отже спокій для мешканців, які проживають поблизу басейну річок. Спостережна комісія при обласній держадміністрації та комісія при Збаразькій райдержадміністрації провели планову перевірку установи Збаразької виправної жіночої колонії номер 63. Вони побували в установі, зустрілися із засудженими та оглянули умови їх проживання, праці, організацію харчування, подивилися, як реалізовується право на освіту, який санітарно-гігієнічний та протиепідемічний стан. Подробиці у сюжеті. Нині тут відбуває покарання 586 ув'язнених. Наймолодші з них 22 роки, найстарші – більше 70. Усі вони мають повторну судимість.
що робиться все можливе для того, щоб кожний рік покращувати умови утримання засуджених жінок. Відповідно, починаючи із контрольно-пропускного пункту і закінчуючи практично баною, банно-прачним комбінатом, їдальною, черговою частиною. Дуже багато адміністрації колонії в цьому плані робиться. Для засуджених створені всі необхідні умови для того, щоб вони повернулися повноправними членами в суспільство. Навіть візьмемо сьогодні освіту. У нас є класи вечірньої форми навчання, де навчається 65 засуджених. Для тих, хто не має спеціальності, у нас є навчальний центр, де навчаються засуджені за спеціальності швачка. Після того отримують теж свідоцтво про кваліфікацію, мають можливість працевлаштуватися після звільнення. Члени комісії побували у побутових приміщеннях, де проживають засуджені, у новому відділенні, відремонтованому за євростандартами. Для них створені усі умови – це гардеробна, душова, пральня, їдальня, кімнати відпочинку, особистої гігієни. У колонії є пекарня, де щодня випікають 400 кілограмів хліба. Створена програма, відповідно, по покращенню умов утримання, де передбачається по цілому по Україні приблизно біля 4 мільярдів грошей виділити на установи виконання покарання, слідчі ізолятори, виховні колонії для того з цілю покращення умов утримання. Нам для області практично десь потрібно в середньому біля 40 мільйонів. Є план, відповідно, у нас складений, і цей план реально буде діяти в зв'язку з тим, що після указу президента затверджена програма, відповідно, Кабінету міністрів, виділені кошти будуть на кожну область. І ми практично на слідуючий рік плануємо дуже багато зробити. Я як член спостережної комісії разом з нею пішла в міську раду і написали заяву. Згідно закону про соціальну адаптацію звільнених осіб, їм належить до півроку, це вони мають статус звільнених, і їм належить одноразова матеріальна допомога. І от вона отримала 500 гривень одноразової матеріальної допомоги. Хто звертається, хто стукає, звичайно, тому і відчиняють. Ніяких нарікань таких. Є побажання, є, хочуть косметики, хочуть якийсь ексклюзивний одяг, от, так як жінки. Ми бажаємо їм завжди, хочемо їх настроїти на такий лад, щоб вони, коли вийдуть з цієї установи, щоб вони могли адаптуватися вже в нашому суспільстві. Побувала і комісія, і у швейному цеху, де засуджені викроюють і шиють на замовлення різноманітний спецодяг. Тюлі, штори, ватні куртки та штани, білі халати. Керівництво колонії сприяє, щоб кожна засуджена могла заробити мінімальну зарплату. Якість швейних виробів відмінна. Про це свідчить співпраця з німецькими замовниками. Асортимент налічує до 70 видів виробів. Виробництво самі забудували, кошти на нове обладнання виділила держава. Швеї готує навчальний центр, що діє у стінах виправного закладу. Тут здобувають кваліфікацію понад 60 жінок. Нині тюремне виробництво сплачує всі податки, у тому числі і ПДВ. Наша знімальна група поспілкувалася з засудженими. Дехто повертається у рідний дім. А трапляються випадки, коли на волю не хочуть виходити, бо ніхто їх там не чекає. В колонії 2,5 роки, а також сиджу 3,5 роки. Що вам часу і на волю? Ну, 9 днів до. Я пройшла у мене дострокове звільнення. Через 9 днів звільняюся в своїй колонії. Ми тут працюємо. Робота є постійно. Ну, адміністрація нас як такого не обіжає. Зарплати видаються вовремя, товарки. Все як положено. На території колонії збудували капличку. Чимало засуджених відвідують богослужіння. Отець Володимир, який уже понад 20 років опікується ними, намагається достукатися до серця кожної жінки. У цьому храмі ми і ховали засуджених останню дорогу, і хрестили, і сповідали. І навіть таке було, що я розмовляв тут з 6 засудженими, які були схильні до суїциду, які дійсно мають за собою великі злочини, але після розмови в духовному розумінні мені багато говорили, що вони ставили зовсім себе інше поводити. Для засуджених є також невелика лікарня, в якій організували амбулаторне поліклінічне відділення та стаціонар на 10 ліжок. Збаразька установа єдина в Україні, де є міжобласна протитуберкульозна лікарня для засуджених жінок. Також тут діє відділення соціально-виховної роботи із засудженими.
Найбільш такими проблемами, з якими стикаються, це є такі засуджені, які звертаються, проблеми адаптації, які прибувають сюди в нас, щоб відбувати покарання своє. Ну, ще звертаються, коли в них, наприклад, є проблеми, соціально-корисні зв'язки з рідними, важко їм налаштувати їх, допомагаємо їм. Чи можна бути щасливим в Україні? Для цього треба знати свої права та не порушувати прав інших громадян. Стверджують учасники 6-го Всеукраїнського дитячого форуму «Формула успіху правової держави очима дітей». Учні з різних куточків України репрезентували результати власних досліджень. Про плюси і мінуси у формулі успішності правової держави – Валентина Павлишин. Господарі форуму, учні Тернопільської загальноосвітньої школи номер 2 переконані. Плюс у формулі успішної правової держави – правосвідомість і правова культура громадян. Потрібно зробити, щоб люди всі розуміли правознавство. Якщо ти відкриєш право, то ти відкриєш і себе. Бо коли люди починають, не розуміють правознавства, не знають права свого, вони не можуть відстоювати його. І тим чином вони не можуть і реалізовувати себе в подальшому житті. А чи знаючи права, легко відстояти їх в Україні? Звісно, легко, але треба їм добре знати всі закони, Конституцію України, бо без цих знань просто нічого не може людина знати і не може себе захистити. Корупція – мінус у формулі успіху правової держави. Саме так називається одна з робіт, представлених на форумі. Діти нам самі показують, яким повинні бути поступки дорослих, щоб самі діти не перетворилися в найгірший взірець дорослого при владі чи при управлінні певним закладом, установою, галузю, сферою країни. Ми повинні всі разом заохочувати таких дітей для того, щоб вони не йшли слизькою дорогою, але певною протореною слизькою дорогою, а шукали нового, шукали кращого, шукали ефективнішого, того, що може дати все-таки розвиток нашої держави як демократичної, правової, соціальної держави. Учні Луганського обласного багатопрофільного ліцею кажуть, що знак множення у формулі успішної правової держави – саме засоби масової інформації. Нужно, щоб люди більше довіряли средствам масової інформації і государственним деятелям. Средства масової інформації повинні нести відповідальність за публікуємою інформацією. Що средства масової інформації повинні повищати общий імідж і государства, і органів государственної власті. І средства масової інформації, воздействуя на население, должны прежде всего осознавать, что они носители государственных идей. Взаємодія державних органів влади з освітніми закладами поділять кількість правопорушень навпіл. Ми пересідуємо ту, що вони вчаться бути громадсько активними, не бояться брати інтерв'ю, не бояться задавати запитання дорослим, тому що дорослі повинні їм служити і робити все для того, щоб зберегти націю. Тільки тоді така держава буде успішна. Підсумком роботи форуму стане узагальнення матеріалів і пропозицій учасників в науково-методичному журналі. Звернення до президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів. Сьогодні Міжнародний день рідної мови. Вперше його святкували у 2000 році у штаб-квартирі ЮНЕСКО в Парижі. В Україні Міжнародний день рідної мови відзначають з 2002 року. Найголовніша ознака, за якою у світі розпізнають кожен народ – його мова. Вмирає мова, вмирає нація. Колись усі говорили однією мовою, так стверджують давні перекази. Згідно з біблійними текстами, поділ мов відбувся в регіоні, який був названий Вавилон. Сьогодні, за оцінками фахівців, з 6 тисяч мов, які існують, більшість під загрозою знищення у найближче десятиріччя. Привернення уваги міжнародної спільноти до цієї теми – важливий крок до визнання необхідності захистити різноманіття культур, вважають у ЮНЕСКО, і сподіваються, що відзначення Міжнародного дня рідної мови зверне увагу на меншини з менш аніж 10 тисячами особами, що активно розмовляють певною мовою. Часто ці мови потрапляють у забуття. За даними Всеукраїнського перепису населення, станом на 2001 рік в Україні проживали 48 457 тисяч осіб. Українську мову вважають рідною 67,5% населення України.
Тернопільський мовознавець Микола Николин говорить про вплив на українську мову слів іншомовного походження, які заселили нашу Солов'їну. Якщо раніше ми говорили в основному про засилля мов сусідів, в першу чергу російської мови, то зараз у нас з'явилася нова проблема. Проблема пов'язана із засиллям мови міжнародної, мови міжнаціонального спілкування. І знову ж таки ми маємо в основному не стільки декретований варіант засвоєння чужомовних елементів, скільки добровільний варіант, який, власне, передбачений із потребами нового стилю спілкування, в першу чергу стилю спілкування молоді. На його думку, ці слова настільки зріднилися, що не становлять небезпеки нашому мовному патріотизму. Ну, скажімо, неприродні для української мови слово ICQ стає аською, а таке ж неприродне слово, як email, стає милом. І це означає, що відбувається все-таки природний процес. І тому не завжди слід страждати якимось там надмірним ура патріотизмом. Мовознавець Микола Николин каже, сьогодні ми маємо зміцнювати фундамент державної української мови, бо це національне багатство нашого народу. Мелодія слова прозвучала сьогодні в Українському домі «Перемога». У концерті, присвяченому Міжнародному дню рідної мови, взяли участь колективи позашкільних навчальних закладів Тернополя. Пісня і танець – традиційні символи українства. Зі сцени лунали українські пісні, віршовані рядки, і до танцю закликала запальна музика. Розмаїття вишиванок, різнобарв'я стрічок і квітів додавали святкового настрою. Аліна Кордуба, учасниця колективу «Діти сонця», любить українську мову та пишається, що вона маленька україночка. Для мене дуже дорога і я її дуже люблю, вона мені сподобалась. Радію, бо я українка і мені це дуже сподобалось. Працівники управління ДАІ в області спілкувалися із молоддю Тернополя на тему безпечної поведінки на автошляхах. Що цікавило юних слухачів у сюжеті сектора зв'язків з громадськістю у МВС України в області. Днями в управлінні ДАІ в Тернопільській області було людно. У гості до автоінспекторів завітали учні вищого професійного училища ресторанного сервісу і торгівлі. Юнакам було про що поспілкуватися із правоохоронцями, адже багато із них невдовзі і самі сядуть за кермо автомобіля. Співробітники Державтоінспекції часто запрошують у гості школярів і студентів, аби розповісти їм про тонкощі своєї професії та застерегти молодь від необдуманих вчинків на дорозі. Такі акції працівниками Державтоінспекції проводяться регулярно. Вони потрібні для того, щоб популяризувати роботу працівників Державтоінспекції, а також з метою профілактики дорожньо-транспортних пригод серед населення, особливо серед дітей. Чи то за кермом автомобіля, чи просто переходячи проїжджу частину, завжди потрібно дотримуватися правил дорожнього руху. Про це говорили дорослі молодому поколінні. Слово за слово зав'язалася цікава розмова. Молодь ставила професіоналам чимало питань про тонкощі керування транспортним засобом, цікавилася і про те, як можна стати працівником ДАІ. Перед присутніми виступив начальник сектору кадрового забезпечення у ДАІ УМВС України Тернопільській області Олег Турлай, який розповів про умови прийому на факультет безпеки дорожнього руху Донецького юридичного інституту та Луганського державного університету внутрішніх справ України. Саме ці вузи готують фахівців для підрозділів Державної автомобільної інспекції за спеціальністю «Право та автомобільний транспорт». Можливо, саме ця зустріч спонукає когось із молодих людей обрати собі нелегкий, але гідний фах правоохоронця. А ще гостям провели екскурсію управління. Юнаки мали можливість роздивитись екіпірування та озброєння, яке використовують працівники ДАІ в повсякденній роботі, та навіть сісти за кермо патрульного автомобіля. Після завершення зустрічі учні жваво ділилися враженнями від побаченого та почутого. На сьогодні це всі новини. Гарного вечора бажає вам канал ТТБ. Залишайтеся разом з нами і побачимось у наступних випусках вістей.